Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України, почтара Романа Леонідовича. Роман Почтар служив сержантом, інспектором прикордонної служби 2-ї категорії, начальником 1-ї групи протитанкових ракетних комплексів, протитанкового відділення 2-го відділення прикордонної служби тип С, 1-ї прикордонної комендатури швидкого реагування військової частини Збройних сил України. 9 жовтня 2024 року помер у відділенні інтенсивної терапії лікарні від отриманих поранень під час бойових дій. Шануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого героя, почтара Романа Леонідовича. Прощаємось з патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є, це своє життя, за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами. Коли московська нечість перетнула кордони нашої держави, Роман не став осторонь, а він пішов захищати нашу державу. Він став на захист своїх дітей та дітей всієї України. Дякуючи таким мужнім героям, як Роман, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, будь ласка, цінуйте, підтримуйте, допомагайте, дякуйте нашим воїнам, моліться за наших воїнів. Вони щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героям. Герої не вмирають. Слава Україні! Шановна родина, брати і сестри, друзі, шановні побратими загиблого Романа Леонідовича. Дійсно, немає тих слів, які могли б втішити цю величезний біль втрати родині і нашому місту. Так само, як нема, мабуть, і ніяких моральних пояснень цієї кривавої війни, в якій гинуть сотні і тисячі наших найкращих воїнів і захисниць. Але ми розуміємо, що по ту сторону лінії фронту знаходяться варвари, нелюди, країна, яка живе по нелюдським законам і хоче нас зробити такими ж самими, як вони. Тому у нас нема вибору, крім цієї священної війни, за свободу і незалежність. Велика шана і вдячність цим воїнам, які віддали життя за наше майбутнє. Але ми повинні розуміти, що в єдності наша сила, і ми переможемо, якщо будемо один єдині. І тих, хто на передовій, і тих, хто в тилу робить все необхідне для перемоги. Від імені міського голови Сергія Нанка, виконавчого комітету, депутатського корпусу Смілянської міської ради висловлюю щирі слова співчуття родині загиблого і всім рідним і близьким. Подвиг Романа Леонідовича – це частина нашої великої перемоги. Ми віримо в те, що перемога буде за нами, однозначно. Слава Роману Леонідовичу, вічна пам'ять йому і слава Україні! Шановні присутні, рідні, вкотре ми тут збираємось, вкотре тяжка втрата та пекучий біль, та вкотре ми проводжаємо нашого воїна, захисника України, котрий, незважаючи ні на що, боронив наші кордони, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Боровся за вільну та незалежну Україну. Пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Почтар Роман – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України.
Тому особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Господь каже, за все заплатить, і особливо за такі подвиги, яких немає більше в цьому земному житті, коли людина віддає своє життя за інших. Ми всі розуміємо, що дійсно Роман віддав життя за всіх нас. Не за себе тільки, за всіх нас, братів і сестри, щоб ми тут спокійно могли ходити, спілкуватися, жити і творити. І тому подвиг його великий, а значить і милість Божа до нього повинна бути відповідною. І тому сьогодні цей день надіємося на його великий подвиг, що Господь його помилує і прийме його до свого небесного війська. І як вже завжди традиційно ми, прощаючись, скажемо, Царство Небесне тобі, Сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.